приходжу до школи, ми виходимо у кружочок і вітаємося. Ми розповідаємо, яка погода, який день, дитину дня вибираємо. Так розпочинається кожен день в школі для 7-річної Анастасії. До навчального закладу дівчинка ходить залюбки. Каже, тут завжди весело та цікаво. А от про те, чим учні займаються протягом дня, розповідає її подруга Антоніна. Багато чого, всякі завдання, і нам було, ми і малюємо, і математику робимо, і письмо. Я люблю ходити в школу. Хоч урок ще триває, в класі галасують та сперечаються. Так діти колективно шукають правильну відповідь на завдання, яке отримали від вчителя. А термін першого сирочка зійшов 6 жовтня. Ми можемо його з'їсти. З паковки можна дізнатися, скільки воно, чи можна його вживати, чи можна його купляти. Про що розповідає упаковка продукту, на думку педагогів, діти повинні розуміти змалечку. Я думаю, що для дитини це досить важлива тема, тому що вони вже самі вміють купляти соки, йогурти. І ми познайомилися, що нам розкаже упаковка. Де країна-виробник написано, яка, де термін зберігання, щоб діти в повсякденному житті могли скористатися цими знаннями. Ми стараємося дати дітям такі знання, які їм потрібно буде в їхньому житті. Без оцінок, з конструкторами Лего та інтерактивними іграми. Ось так, згідно з концепцією нової української школи, виглядає віднині навчання для найменших школярів. В Чинадіївській школі за новою програмою навчаються 111 дітлахів. Це 2 других класи та 3 перших. Завдання цієї школи, щоб нашим дітям було комфортно у школі, щоб вони здобули міцні знання і просто ці знання вміли використовувати в майбутньому житті. Батьки дуже задоволені, ну, вчителі дуже працюють. Діти активні, дітям цікаво, діти хочуть ходити до школи, а це головне, що нам потрібно. Театралізованими виступами проходять уроки української мови, математика з інтерактивними іграми. Інші предмети об'єднали в один під назвою «Я досліджую світ». Тут також вчителі завжди готують для малечі цікаві практичні завдання. Оцінки за правильно виконане завдання не ставлять, заохочують школярів похвалою. Такий підхід до навчання дітям до вподоби. Ви бачите самі, яка в нас атмосфера на уроках, але і нам цікаво їхати. Це не традиційні уроки, де вони сидять за партами, вони рухаються під час уроку, працюють в командах. Більшість занять із курсу «Як із нею світ» – це у нас командна робота. В такому новому форматі навчання школярі стають більш розкуті. А головне – це заохочує їх здобувати освіту. Адже кожного дня по цеглині вони відкривають для себе навколишній світ. Дітям дуже цікаво основні їхні емоції – це задоволення, зацікавленість новими темами дня, новими темами тижня. Їм цікаво, я відмічаю їхню включеність в роботу. Перш ніж вчити дітей за новою програмою, вчителі пройшли відповідні курси. Методичне ж забезпечення отримали з Державного департаменту освіти. Матеріально тут також забезпечені. За словами очільниці обласного департаменту освіти і науки Ганни Собкової, для впровадження нової української школи пішли десятки мільйонів гривень з державного бюджету та кошти з районів, щоб закупити шкільні автомобілі та засоби для впровадження реформи на місцях. Коли Закарпатська область отримала у грудні місяці 42 мільйони гривень із державного бюджету, ми ці кошти пропорційно поділили по всім районам і містам, відповідно до кількості учнів. Наші райони також мали кошти. Ці кошти – це невикористана освітня субвенція з попередніх 2017 року. І переважна більшість районів залишки цієї освітньої субвенції також направили на покращення матеріально-технічної бази нової української школи. Та головне, на думку педагогів та психологів, нова українська школа навчить дітей критично мислити, бути відповідальними та не боятись висловлювати свою думку.